Ми сьогодні потішились, бачимо, і ви на сторінці тішитеся тим, що російським фурам і білоруським треба до 16 квітня забратися із території Європейського Союзу. І ми собі подумали, чому би не організувати такий механізм для тих фур, які там залишаться і не встигнуть виїхати, щоб їх якось націоналізувати. Або може переправити якось якимись шляхами їх на територію Львівської області. І в нас діє законодавство, яке дозволяє нам, як це правильне слово, виправи мене, не відтискати, давайте, а націоналізувати. Давайте так коротко, як будемо віджимати російські білоруські фури. Ой, то дайте тільки їх сюди, ми далі знаємо, що з ними робити. Ми б з радістю їх взяли сюди на Львівщину. Повірте, тут би їх розібрали, поділили би, де це найбільш необхідно, і відправили туди нашим хлопцям і дівчатам. Але, на жаль, такого механізму немає. Європа мусить приймати спеціальні зміни до законодавства, щоб можна було це впроваджувати. Але якщо хтось з них бажає, через Україну можна проїхати до Росії, але по дорозі ми їм трошки допоможемо. Тому з радістю їм пропонуємо цей шлях. Такий шлях, знаєте, звідси і аж туди. Тому, хлопчики, давайте ходіть до нас, ми вам трошки покажемо, що таке українська гостинність. Від жартів до серйозного. Цього тижня затримали заступника голови Пустомитівської міської ради на тому, що людина хотіла заробити на волонтерській допомозі. Знаємо, що йдеться про автобус, за який він нібито вимагав 100 тисяч гривень від волонтера. Ви знаєте долю, історію далі цієї події? І чи відомі вам ще такі випадки на Львівській, у Львівській області? Я в гуморі, то знаєте, долю я би хотів, щоб всіх отака була. І це не то, що ми мусимо сьогодні розуміти всі, хто знаходиться в Україні, що в українців є два варіанти. Або ми боремося до кінця, або там їм паспорт, вони туди, в Росії, куди завгодно виїжджають, або не бавимося тут в такі кіна. Сьогодні взяли ще працівників, які 200, мені здається, доларах в телеграм-канал за вивезення людей за кордон. Яким способом, не знаю, бо читав суто на сайті прокуратури, але це вже не перший випадок, що ДБР, прокуратура, СБУ включається. Вдячний їм, сподіваюся, що таких випадків буде якомога більше, для того, щоб показати, що це є, і ми з цим боремося. Що стосується цього заступника, я відверто, я не знаю, що в цій голові було, коли такі ідеї прийшли, але, напевно, хтось йому це підказав робити. І надію, що це приклад для всіх. Я нещодавно, от, у мене був ефір з Хмельницьким телебаченням, я їм всім казав, що це приклад для усієї України. Я не буду прикривати нікого, думаю, що в Україні таких випадків є багато, не усі отримали свої правові статуси. Цей отримав для всіх приклад. Думаю, що даний пасажир вже має виїхати кудись далі. Дивіться, там ситуація ще є складною у тому, що людині інкримінують нібито поводження з гуманітарною допомогою не санкціоноване, але відповідно до законодавства, яке ухвалила Верховна Рада, і покарання, там є межа у 400 тисяч гривень. Тобто його притягнути за цією статтею буде дуже важко, хіба що кваліфікувати як зловживання службовим становищем. Чому я це питаю? Тому що очевидно, що покарання людина понесе тільки тоді, коли буде громадський контроль і контроль представників органів державних влади, які є на Львівщині. Чи готові наші органи державної влади супроводжувати такі справи від початку і до кінця, для того, щоб людина зрозуміла, що такі речі недопустимі ні в воєнний час, ні в повоєнний час. Органи державної влади готові. Навіть більше вам скажу, всі, хто мають власні гуманітарні склади, бійтеся, бо вас постійно перевіряють, і не тільки правоохоронці, а й органи державної влади на різні відповідно моменти, чи вони продають, де реалізовують її і так далі. Наше основне завдання, щоб вона попала туди, куди необхідно. А фінансові ресурси, я розумію, що ця стаття, напевно, не зовсім підходить під даний випадок, який Верховна Рада прийняла. Будемо писати пропозиції про те, щоб знизити даний рубіж, так? Але точно має бути кримінальна відповідальність за такі речі. Ми чули про програму, що буде прийматися на підтримку бізнесу, переселенців і так далі. Мене тут цікавить наступний момент. Буде окрема сесія, яка її проголосує, чи керівник військової адміністрації, маючи право, сам просто її підтримає, а потім вже після завершення війни буде переголосовано відповідно депутатами з уточненнями? Я думаю, сесія готова зібратися, але для того, ну, на мою думку, що час потрібно економити. Якщо є можливість фінансового ресурсу уже втілюватися в життя на потрібні цілі, тому швидше буде рішення відповідно голови військової адміністрації. Крім того, йому це дозволяє законодавство сьогодні. Кількість переселенців, яка зареєстрована на Львівщині, чи маєте інформацію станом на 9 квітня? Ну, не буду казати 20-20, станом на 9 квітня.
Офіційно близько 200 тисяч, відповідно, є зареєстрованих в реєстрі. Вони всі реєструються сьогодні за допомогою ЦНАПів в органах місцевого самоврядування в місті Львові. Найбільша активність – це місто Львів. Вони не спішать зараз реєструватися офіційно, бо розуміють, що та, якщо там є чоловіки, то їх чекає, можливо, повістка до армії, це було б теж дуже добре. І тому загальна їхня кількість близько 400 тисяч. Ми не будемо питати про військову допомогу, бо ви і так не скажете, і ми не хочемо для того, щоб розповсюджувати інформацію, за якою стежить не тільки в Україні, але про гуманітарну допомогу в фонду, з яким ви займаєтеся. Чим допомагають зараз найбільше і чого найбільше потребують? Розуміємо, що зараз люди повернулися до Київської області, люди повернулися в нікуди, у них немає ні будинку, ні, вибачте, пральної машини, там не говориться навіть про якісь... собачої будки. Так? Навіть собачої будки немає. Можливо, змінилися пріоритети в цій допомозі, яку люди запитують від вас? Сьогодні Ірпінь, Буча і так далі в першу чергу мають підтримку від Києва і від бізнесу, який знаходиться там. Ми знаємо точно, що всі комунальні служби підключилися, сьогодні максимально роблять дороги, сьогодні максимально вставляють вікна, ремонтують дахи, де це можливо. Так? Чи змінились пріоритети? Ні. Найважливіше сьогодні це їжа, і я ще раз повторюю, її уже не так багато. Сьогодні склади у нас точно, можу сказати, пусті, тому що кількість гуманітарної допомоги зменшується. Вона зменшується на Львівщину, бо велика кількість вже йде напряму туди, на Ірпінь, Бучу, Суми, Харків, Миколаїв і так далі. Куди можемо доїхати, туди веземо. Великі хаби є в Дніпрі, вони там молодці, теж стараються і вже далі розвозять максимально по наближених областях. Але номер один – це їжа. Трішки зараз потребують одягу, бо ми бачимо зруйноване житло і людей немає можливості, то завтра зранку грузимося на Ірпінь, одяг їм теж потрібний. Сьогодні у нас є конфіскат з митниці, новий одяг, це теж плюс, і ми його одразу відправляємо туди, бо сьогодні людям це найбільш необхідно. Це ново конфіскований, чи це ще раніше конфіскований? Раніше конфіскований, поки документи робили, то ви, напевно, усі чули про це. Часто на митниці зараз щось конфісковують? Ну, так раз тиждень буває. Але бувають якісь там негативні там відгуки, там, як було про планшети. З разом в Україні це питання вирішилось, так? Ну, я сподіваюся, що вирішилося. Ну, принаймні, ця ніч була для мене безсонною, бо жодної цілі, я можу всім точно і впевнено сказати, і жодної мети львівської військової адміністрації отримати планшети немає. Так? Ми тільки нагадаємо глядачам, що це за історія. Представники благодійного фонду «Разом в Україні», який має свій офіс у Вашингтоні в Сполучених Штатах Америки, передавали планшети на потреби військових українських і чомусь затримали цей вантаж на митниці. Хтось сказав, що це за вказівкою Львівської обласної військової адміністрації. ДБР перевіряло ці планшети, нібито йшлося про їхню конфіскацію, але, як розуміємо, питання вирішилося, і планшети мали би потрапити до військових, хай так і буде. Я про ліки зразу, про допомогу. На сторінці у вас було 5 тонн ліків на Попасну. Не знаю, чи ваш пост, чи вас просто тегнули, що за 5 тонн ліків? Я сам шукав, ми назбирали, в нас звернувся до нас волонтер, який там падиван, який зібрав 5 тонн ліків, і його ціль була саме Попасна. Я відверто скажу, серед наших попитались, хто готовий. Взагалі вчора зірвався просто нам автомобіль, бо хлопчина все-таки не захотів їхати. І сьогодні мій пост в Фейсбуці дав можливість за годину знайти людину. Вони вже загрузилися і поїхали туди. І сподіваюся, вже завтра вони будуть там на місці. Ви ще поки що доставляєте всі вантажі вантажним транспортом автомобільним, чи будете користуватися тепер вже і послугами «Укрзалізниця»? Вони сьогодні... «Залізницю» давно користуємося, справді воно працює. Ми, напевно, в трійку лідерів ходимо в Україні, які залізницею доправляють. Просто є території, куди це нереально. Тут була конкретна ціль Попасна, туди не доїхати. Але сьогодні залізничний транспорт дозволяє в Харків, Харківську область, Суми, Миколаїв там, і Луганська
область, до, в Донецьку область, туди доїхати вагонами. А на яких ви умовах домовляєтеся із Укрзалізницею? А в військовій адміністрації з третього дня війни є можливість це безкоштовно відправляти. Якщо йде за підписом військової адміністрації, тоді всі ці вантажі йдуть безкоштовними. Всі інші вважаються комерційними. Тому одразу ними користувалися і сьогодні один з найефективніших видів транспорту. До нас на початках зверталися, ну це вже навіть не на початках, десь на третьому-четвертому тижні війни, зверталися люди, які мешкають на Львівщині і мали проблеми із, наприклад, безглютеновими товарами. Тому що приїхало дуже багато внутрішньопереміщених осіб, ті товари, які були на полицях, вони викупили, плюс і запасів таких багато немає, і плюс в нас імпорт скоротився. І склалася така ситуація, що і мешканці Львівщини зараз опинилися в критичних умовах. Чи є на тих складах гуманітарних, якими опікується обласна військова адміністрація, і той фонд, про який, з яким ви співпрацюєте, такий якийсь критичний запас власне таких товарів для того, щоб і люди, мешканці Львівщини могли користуватися ними? На складах немає. Склади, в принципі, пусті. І завтра залишки просто виїжджають. Але в нас є інший механізм, як ми з цим працюємо. Департамент економіки спільно з виробниками, великими корпораціями напрацював механізм формування такого резерву. Зараз уже це починає надходити на Львівщину. Це буде окремий склад, де воно буде просто очікувати свого потрібного часу і, відповідно, під чітким контролем департаменту економіки воно там буде знаходитись. Про ці речі ми теж подумали, там буде не тільки запас безглютенового, там буде, крім того, запас інших необхідних продуктів, які нам змогли надати такі компанії, наприклад, як Nestle і інші. Та. Тому про це ми подумали, ці речі їдуть, і навіть, як я собі пригадую, там є сухе молоко, у разі того, якщо не буде можливості там виробляти молока, в нас є якісь певні стратегічні запаси, ми їх будемо використовувати. Якими будуть поповнюватися крамниці, з яких можна буде вже це придбати. Це гуманітарна допомога. Ми не займаємося бізнесом. Давайте добре, як тоді механізм, якщо мешканцю потрібен цей безглютеновий, скажімо, продукт, який механізм його отримання? На наших гуманітарних штабах в місті Львові, це Куперника 17, 6 штабів по області, там будуть вони знаходитись, можна буде його отримати. Але я сподіваюся, що сьогодні бізнес включився і зрозуміло, що війна продовжується, але потрібно все рівно працювати. І бачу сьогодні їхню теж активність. Думаю, що протягом місяця-двох вони ці запаси будуть формувати вже на складах або тут, або вони вже сформували їх навіть у Польщі, для того, щоб ці резерви постійно підвозити. З мережами спілкуюся і знаю, що основна проблема сьогодні там недостатня кількість фінансового ресурсу, не усі мають, так, але ті, хто мають можливість, вони ці резерви вже формують і вони будуть поступати в Україну або в Україні будуть формуватися. Питання з аптечками для військових вирішилось? Звичайно. Триває. В понеділок ми плануємо випустити вже першу партію. Ми заміняли фурнітуру, бо відшивали, бачили, наскільки питалися, як зручно цю блискавку відкривати. Важливо, в чому в аптечці? Головне, щоб вона зручно і швидко відкривалась. Так? Друге, що важливо? І наповнення цієї аптечки. Наповнення само собою. Там 15 позицій, які передбачає натівська аптечка, там навіть не обговорюється, та просто потрібно витягнути деякі елементи звідти і все. Але в самій аптечці, в її пошиті важливо два елементи. Перше це сама блискавка, друге це навіть три. Друге це тканина, і третє це додаткові елементи, які відповідно наші військові можуть використовувати, щоб повішати додатково, що необхідно для них під час відповідно бойових дій. Тому в понеділок вони наповнюються і запрошую вас, вони на Куперника 17 будуть формувати. Можна це побачити, буде відзняти. І теж у нас є необхідність в медикаментах. Можна в ефірі про це сказати. Хто має можливість долучатися, будь ласка, ми будемо раді. Хороша можливість започаткувати окреме виробництво. Буде окреме виробництво? Буде. Це можливість для наших, по-перше, випускників профтехосвіти, які сьогодні їх шиють. Далі на цьому напрацювати і якийсь розпочати власний бізнес і з цим працювати. Можна просто мені зараз зареєструвати компанію, люди вже є, все відроблено, я просто візьму і буду на цьому заробляти. З радістю. Але просто питання, куди ви його будете продавати? Як куди? Польща, Чехія, Німеччина, Франція. Українці супер. Там все виграли. Супер. Можна їм туди тепер відправляти, щоб вони мали
реально, і нам буде корисно, коли валюта буде сюди приходити, бо ми розуміємо, що валютні операції теж дуже важливі для України. Житло для переселенців. Ви писали блог, де говорили, що треба контактувати з міжнародними організаціями, типу ЄБРР, Світовий банк, ООН, благодійні фонди. З кимось вже контактували? Вже є? З усіма прокомуніковано. Просто єдиний нюанс. Може є фото, може немає, я його виставлю. Той Андрій Іванович сьогодні спільно з міністерством відповідно Чернишова реалізовують перші будиночки у Львові. Я вчора показував. Супер, класна ідея, прекрасно. Але в них є нюанс. Це дуже тимчасові будівлі. Як ми знаємо, осінь і зима у нас може бути лютою. Для проживання людей там не зовсім ті умови, які мають бути. Ми за те, щоб житло будувати для довготривалого проживання. Це мають бути будинки 4-5-поверхові, можливо 9-поверхові, залежно від типу конструкції і від ресурсу. Для того, щоб люди одразу могли там проживати. Ми знаємо, є механізми будівництва 9-поверхових будинків за 3 місяці. Такі вже є, вони були реалізовані навіть в Києві колись, і сьогодні ми ведемо переговори, де можна взяти на них фінансовий ресурс. Не буду забігати наперед, але я думаю, що ми незабаром якісь перші кроки в тому напрямку покажемо. Ну, говорять про те, що 1500 осіб незабаром надовго тривало отримують помешкання. Як цих 1500 осіб перших визначити? Мені буде точно важко, добре, що роблю не я. Тому механізму, я думаю, він не буде на Львівській військовій адміністрації. Це буде якийсь певний розпрацьований механізм. Напевно, важливо буде дивитися на кількість дітей, на кількість старших, які є сьогодні з цією сім'єю. Так? Що впливає на потребу? Тому в першу чергу якісь критерії будуть вироблені, так само, як наші партнери мають критерії по фінансовому ресурсу, які вони сьогодні роздають людям. Так? Важливим є те, чи мама сама виховує дитину, чи є батько, чи батько воює, чи мама є тут сьогодні старшими там бабцею, дідусем, мамою чи татом, так? Скільки цих дітей є? Ці критерії сьогодні впливають на все, і на виплату, і я думаю, на вибір тому, кому житло теж. Неодноразово повідомляла військова адміністрація, що в громадах буде будуватися житло. Ми минулого разу теж говорили, що громади готові. У нас сьогодні був міський голова Борислава, який каже, у мене вже навіть ПКД готово, але я не можу це передати. Є забудовники, але я не можу передати, тому що законодавство не дозволяє передати це все без аукціону. Чи ведеться зараз робота над тим, щоб запропонувати депутатам внести зміни, що якщо житло будується для переселенців, міські ради могли передавати документи, ПКД ділянку без аукціону для забудовника. І забудовник, кому він будує 9 поверхів, 5 він віддає для переселенців, 4 він віддасть під комерційний і сам заробить, і соціальна мета виконана. Трішки інша пропозиція вже є в Кабміні, вони її допрацьовують, бо потрібно, крім цього, деякі зміни ще містобудівній документації і видачі дозволів зробити. Я думаю, що десь наступного тижня ви побачите ці зміни вже прийняті Кабміном. Не впевнений, що буде можливість пів на пів чи якось частково, що це буде комерція. Я думаю, що там будуть інші умови, ніби про те, що я володію інформацією, то таке буде, але в іншому форматі. Крім війни, встигаєте музику слухати? Є тільки в машині, коли їду зранку. Яке радіо грає в машині? Як радіо перше, звичайно. Інших радіо немає. 88,2 FM, та там можна отримати найоперативнішу і найдостовірнішу інформацію. Чому питаю? Бо ми показували кліп Pink Floyd з Хлебнюком, а група Maneskin випустила теж кліп і пісню на підтримку України. Ми про неї якраз зараз будемо говорити, тому пропонуємо залишитися для того, щоб подивитися кліп. Принагідно дякуємо, Юрій Холод, заступник голови Львівської обласної ради. Правильно представила ще поки що? Правильно.